Всім привіт! З вами програма «Вулиця». Прогулюючись вулицями міста Івано-Франківська, ми вирішили розповісти вам і про пам'ятки архітектури. Сьогодні розповідь про будинок, який має безпосереднє відношення до культури обласного центру Прикарпаття вже близько півтора століття. Отож, розповідь сьогодні про приміщення обласної філармонії. Івано-Франківська обласна філармонія має дуже цікаву історію. Вона була започаткована як міський театр. Створене в 1878 році музичне товариство імені Монюшка ставило собі найголовнішу мету – побудову театрального приміщення. Серед меценатів і культурно-громадських організацій було зібрано відповідні кошти. Магістрат виділив територію землі безкоштовно для театру. Був оголошений конкурс, і серед тих проєктів переміг проєкт якогось Вітола Даніловського, який не вказав свого місця перебування. Будівництво розпочалося в травні 1891 року і велося шаленими темпами. Буквально через кілька місяців, 22 листопада того ж року, відбулося урочисте відкриття. Хоча на той час цілком готовою і упередженою була лише головна зала. На цих урочистостях відкрилася таємниця авторства проєкту. Автором виявився залізничний інженер Юзиф Лапіцький, заслуги якого були оцінені і йому подарували золотий перстень. Будинок був споруджений в стилі історизму з елементами класицизму, еклектики. Він цегляний, двоповерховий, Г-подібний у плані. Вікна першого поверху були напівциркульні, на верхньому поверсі – прямокутні. Над наріжною частиною підносилася баня зі шпилем, а при вході – урочистий чотириколонний портал. Будинок був поруйнований під час Другої світової війни. В нього потрапило кілька снарядів. Особливо постраждав від нинішньої вулиці Леся Курбаса. Перебудова і добудова відбулася протягом 1928-29 років за проєктом місцевого архітектора Станіслава Трелі. Будинок набрав лаконічних рис, всі вікна стали прямокутними, частина з них замурована, стіни стали гладкими, зникла баня над наріжною частиною і зник урочистий портик. Та була проведена в порядок головна зала. Збільшилася кількість місць до 550. Була проведена електрика. Театр будувався як польський, але оновила його українська трупа Івана Біберовича. Вона прибула сюди зі Львова в грудні і 5 грудня поставила тут п'єсу за Кропивницьким «Дай серцю волю, заведе в неволю». В 1892 році навесні була створена польська професійна трупа, її очолив професійний актор Лук'ян Цінський, який у зв'язку з цим прибув зі Львова. В цьому будинку виступали видатні майстри української сцени, такі як Микола Садовський, Марія Занковецька, Лопатинська, Лесь Курбас. Після того, як була проголошена Західноукраїнська Народна Республіка в кінці 1918 року, у цьому будинку працювала українська трупа Йосипа Стадника. Тут кілька разів виступала республіканська хорова капела імені Кошиця. Післявоєнний час театр взяв собі ім'я Станіслава Монюшка, бо до того він виступав під іменем Олександра Фреда. І в 1933 році була створена професійна трупа, яка назвалась Покуцько-Подільським театром. У цей час в приміщенні в 1928 і в 1935 роках виступала Соломія Крушельницька. Про перебування і виступи талановитих акторів нагадує меморіальна дошка на фасаді будинку. У 1939 році, після реставрації руїн радянської влади, тут був створений театр імені Івана Франка на базі мандрівних театрів.
Художнім керівником і диригентом став відомий галицький композитор Ярослав Барнич. Автор низки відомих оперет, зокрема «Гуцулка Ксеня», знаменита до сьогодні пісня. Ярослав Барнич закінчив своє життя в еміграції в Сполучених Штатах, похований в Клівленді. В 1940 році сюди прибув театр опери і балету з Києва. Станіславівці мали нагоду милуватися співом Зої Гайдай, Марії Литвиненко, Івана Потерженського. Під час німецької окупації театр продовжував працювати як український театр імені Франка. Трагічна сторінка в його історії трапилася 14 листопада 1943 року, коли під час прем'єри оперети Барнича «Шаріка» вдерлися гестапівці. Вони припинили виставу, арештували 140 осіб. І через кілька днів, 17 листопада, після суду, розстріляли 27 українських патріотів. Це були керівники організацій українських націоналістів. Після війни ще три десятки років це приміщення служило як театральне. Успіхи в цей час пов'язані з іменем Олександра Смоляка, Юрія Суржи, Христини Фіцалович. В 1980 році театр перейшов в нове чудове приміщення, а тут розмістилася обласна філармонія. В її складі нині працює академічний камерний оркестр «Гармонія Нобелі», симфонічний оркестр. В цьому приміщенні також працює національний академічний ансамбль пісні і танцю «Гуцулія». Протягом 2006-2010 років до приміщення добудований новий триповерховий корпус. Він відразу відрізняється архітектурним оформленням. Якщо говорити про історію філармонії, то зовсім недавно, а саме минулого року, ми відзначали 1 листопада 75 років з часу її утворення. Вона була утворена у 1940 році постановою облвиконкому, і з того на базі ансамблю, який зараз ми знаємо як національний ансамбль «Гуцулія». Якщо говорити про її життя, то треба сказати, що працювала вона трохи до війни, буквально рік, потім, починаючи з 44-го року, знову запрацювала, але не мала такого свого постійного приміщення. Довший час вона перебувала на вулиці Шевченка, зараз там Народний дім номер 1. І в 87-му році філармонія, так би мовити, перейшла у це приміщення, яке знаходиться на вулиці Леся Курбаса, 3. Воно досить цікаве, тому що будувалося як саме музичне філармонійне приміщення, дуже швидко будувалося, буквально за півроку концертна зала була готова, і якщо у травні був закладений камінь, то в листопаді вже був проведений перший концерт, так званого музичного товариства імені Монюшки. Але потім філармонія, так би мовити, була для театру, і з 87-го року ми, працюючи вже тут, повинні сказати, що за цей час теж було зроблено досить багато цікавих речей. Я думаю, що історія полягає в тому, що наша філармонія – це єдина музична професійна площадка. І тому саме цьому вона і відповідає. Які ми зараз маємо колективи? Ми, звичайно, беззаперечно пишаємося нашим академічним камерним оркестром «Гармонія Нобеле», який недавно відсвяткував свій ювілей. Ми, звичайно, пишаємося нашим симфонічним оркестром, адже не всі філармонії в Україні, а десь близько половини мають симфонічні оркестри. Ми пишаємося нашим ансамблем солістів народної музики «Бревіс». Ми також, звичайно, маємо і такий музичний колектив, як «Арт Престиж». Маємо солістів, тобто, насправді ми представляємо практично всі музичні жанри музичного мистецтва, якщо так уже говорити більш, Ну і ще одне, ви знаєте, буквально от цього року це 125 років цій будівлі.
Вона, так би мовити, зазнавала руйнувань під час Першої світової війни, тому таким відкриттям десь було її в 30-му році, от в сучасному такому голому конструктивістському стилі, яка і зараз є, вона практично завдячує архітектору Трелю. Це якраз 30-ті роки. Ну і 20 грудня 2011 року, тобто знову 5 років тому, була відкрита сучасний вигляд філармонії, коли будівля була реконструйована із добудовою. І ми, завдячуючи нашій обласній владі, маємо тепер приміщення, в якому можна комфортно не тільки слухати музику, а й працювати. Ну і ще наша філармонія, наприклад, відрізняється від багатьох інших тим, що у складі філармонії існує балетна школа-студія, де наші найменші прикарпатці вчаться класичному балетному танцю. Ось уже 6-й рік поспіль. Сподіваюсь, сьогодні всім шанувальникам культури та історії обласного центру Прикарпаття було до вподоби подивитися нашу програму, яка розповіла вам про історію пам'ятки архітектури будинку, що розташований на розі вулиць Леся Курбаса та площі Міцкевича. І цей будинок ми зараз знаємо як теперішня Івано-Франківська обласна філармонія, колись тут був театр. З вами була програма «Вулиця». Нещастить!